Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про тварин Австралії, про мешканців цього континенту. Особливістю цього материка є те, що він тривалий час був досить віддаленим, та й він і сьогодні залишається досить віддаленим від інших материків. Правда, на сьогоднішній день відстані вже легше долаються за допомогою літаків та швидкісних суден. І, власне, це наближує материк до нас. А також інтернет робить взагалі весь світ більш цілісним, так? Більш ближчим одне до одного різні континенти та країни. Завдяки цьому, що материк був віддалений тривалий час, і його відкрили трохи пізніше, ніж Америку та Африку. Власне, багато тварин його є унікальними і поширені лише на цьому материку. Вони зараз є в інших країнах світу, але тільки у заповідниках чи у зоопарках. Отож, які ж тварини мешкають у Австралії? У Австралії є багато крокодилів, черепах, різних птахів, птах ему. Також там є багато видів, так, про які я казала, що є досить рідкісними в світі. Наприклад, сумчасті тварини, ті, які виношують своїх малят у своїх сумках. Це, наприклад, кенгуру, коала, вомбат. Також там є значна частина інших цікавих тварин, таких як качкодзьоб, єхидна. Ось. Сьогодні ми також поговоримо про деяких з них окремо. Отож, почнемо із качкодзьоба. Так. Ця тваринка невелика за розміром, і її довжина сягає 35-45 сантиметрів завдовжки, а сам її хвіст може сягати 10-15 сантиметрів. Важить вона небагато, до 2 кілограмів. Тіло вкрите таким хутром, який є досить густим та м'яким. На спині це хутро темно-буре, а на животі рудувате чи сірувате. Також у них є короткі п'ятипалі пазуристі лапи з характерними плавальними перетинками. Тобто вони об'єднані, так як у качок, їхні пальці. І ніби вони стають схожими так на плавці. Але в кінці кожен палець має кігті, досить великі кігті. Також, на відміну від птахів, дзьоб у качкодзьоба не твердий, а м'який, гнучкий, покритий дуже чутливою шкірою. У молодого качкодзьоба є молочні зуби, котрі потім заміняються на рогові пластини. Також, взагалі, качкодзьоб трапляється не тільки на рівнинних територіях, а й у гірській місцевості. Активний він переважно присмерком та вночі. Тварина водоплавна, а тому живе по берегах річок і озер, у глибоких норах, що сягають десятки метрів. Завдяки видовженому тілу, є ластам на лапах, він добре плаває та пірнає. Під час пірнання в качкодзьоба вуха та очі закриваються шкірною складкою, тому у воді він стає глухим та частково сліпим. І в пошуках їжі він покладається тільки на дуже чутливий дзьоб. Також живиться ця тварина молюсками, креветками, рачками, дрібною рибою, червами та комахами.
Качкодзьоб разом з єхидною – це єдині савці на землі, котрі, як і птахи, відкладають яйця. Раз на рік самиця качкодзьоба відкладає одне чи два, рідше три яйця. І яйця невеликі за розміром. Також вони відкладають ці яйця у спеціально виритій норі. Самиця там влаштовує гніздо. І приблизно після 10 днів вилуплюються голі, сліпі та немічні дитинчата, яких самиця вигодовує молоком, як і робить решта савців. Власне, коли вперше, так я казала, що Австралію відкрили трохи пізніше, ніж навіть інші материки, так, тому що мореплавці із Європи, вони плавали по всьому світу та відкривали нові материки. І коли приплили до Австралії і вперше провезли шкуру качкодзьоба на материк в Європу, люди не повірили, що така тварина існує, і думали, що це якась підробка, так, що хтось зліпив різні частини різних тварин разом, і що такої тварини не існує. Ну, але вже потім переконалися, що така тварина дійсно існує, така досить дивна тварина. Ну, і зрозуміло, спочатку було дуже складно вченим зрозуміти, до яких же ж тварин відносити качкодзьобів, адже вони добре плавають, відкладають яйця, і при цьому всьому ще й виготовують дитинчат молоко. Наступна тварина, про яку ми поговоримо, це коала. Так, я думаю, ви всі бачили чи чули про цю тварину, вона досить мила. Думаю, ви знаєте, що живиться коала листям вічнозеленого дерева евкаліпта, котрого досить багато є в Австралії, і є цілі такі евкаліптові ліси, котрі покривають досить велику територію. Тож більшу частину свого життя коали проводять на дереві, і вони мають пристосування, власне, до того, щоб пересуватися гілками дерев. Вони мають досить довгі кігті, також в них на подушечках пальців наявний візерунок, такий як у нас, так, відбитки пальців, які є унікальними. Вміють коали і навіть плавати. Спускаються вони з дерев тільки заради того, щоб перейти з одного дерева на інше. Коали – дуже повільні тварини. Чому це так? Для великої рухливості потрібна велика кількість енергії. А от евкаліпт, котрий поїдають коали, він не дає їм достатньої кількості енергії для цього. Евкаліпт, навіть якщо коали так їдять його досить багато, все одно не дає їм достатнього запасу тої енергії. Також є особливості деякі так в розмноженні цих тварин. В коал, в самок є така спеціальна шкіряна виводкова сумка на животі. І раз на 2 роки коала народжує одне коаленя, котре має завдовжки всього 15-18 міліметрів. Воно дуже маленьке і може важити до 5,5 грамів. Це така крихітка, що ховається в маминій сумці та п'є молочко. Коли дитинча подорослішає, мама ще якийсь час носить його на своїй спині. Наступні тварини, про які ми поговоримо, також відносяться до сумчастих, тобто виношують дитинчат у сумці. Це кенгуру. Кенгуру, думаю, також вам відомо. Взагалі, кенгуру в Австралії є досить багато різних видів, і на сьогоднішній день
Їх налічується близько 60 видів. Є окремі види, котрі є під загрозою зникнення. Власне, австралійський уряд видає спеціальні закони, які дозволяє якось обмежити так полювання на цих тварин, чи обмежити власне якусь шкоду для них. Отож, кенгуру є багато видів, і вони досить різноманітні. Є такі, які мають висоту від 25 до 160 сантиметрів і можуть важити від 1,5 до 90 кілограмів. Тварини мають дуже міцний тулуб, маленьку голову з настовбурченими вухами, короткі передні лапи, довгі сильні ноги та хвіст. Забарвлення сіре, руде, чорне, буре, жовте тощо. Пересуваються кенгуру стрибками, котрі можуть сягати 13 метрів завдовжки та висотою у 3 метри. Завдяки довгим та сильним ногам кенгуру можуть розвивати швидкість до 60 км на годину. Цікаво, що під час стрибання хвіст у кенгуру виконує роль балансера, тобто хвіст дає змогу зберігати рівновагу і не падати. Коли тварина стоїть, хвіст допомагає спиратись об землю. Також на животі в самиці є шкіряна виводкова сумка. Як і малята коал, кенгурнята народжуються дуже маленькими. 5-15 мм. І так само беззахисні, вони тривалий час перебувають у мами у сумці. П'ють молоко і потихеньку ростуть, поступово покриваючись шерстю. Десь за рік самиця кенгуру народжує одне дитинча, рідше два. Власне, поширені ці стрибуни тільки в Австралії і, власне, багато собі уявляє, що кенгуру – це дуже мирні тварини, які скачуть по рівнинах, зарослих густою високою травою та чагарниками. Є, власне, вони також травоїдні, але серед представників кенгуру є окремі види, які живуть у лісах і надають перевагу не рівнинній місцевості, а скелястій місцевості. Отож, харчуються вони переважно листям, травою, фруктами та різним насінням. В минулому люди полювали як і на коал, так і на кенгуру. В сьогоднішній день обсяг цього полювання набагато знижився. В минулому коали перебували під загрозою зникнення. Правда, завдяки тому, що були певні обмеження, так на сьогоднішній день коалам нічого не загрожує. Правда, як я казала, є окремі види кенгуру, для яких існує небезпека зникнення. Отож, на домашнє завдання вам потрібно буде також записати собі в зошиті мешканців Австралії, скільки напишете, від 5 до 10 тварин, можна і більше.